Добрий день, в ефірі «Столичні новини». Патріотичні та християнські організації на сьогодні анонсували проведення всеукраїнської акції «Варта» на захист сімей і дітей. Скільки людей прийшло та яка мета заходу, розкаже Ольга Киселевич. Вона на зв'язку зі студією. Олю, привіт, тож чекаємо від тебе подробиць. Вітаю, студія, вітаю, Олександр. Власне, тут зібрались трохи більше, ніж півсотні активістів. Ви можете їх, власне, побачити за моєю спиною, але їх трошечки менше зараз можете бачити на екрані, тому що вони, власне, через спеку розбрелися парком. Власне, люди приїхали досить з мирними цілями, власне, підтримати сімейні цінності та спробувати донести всім, що сім'я – це найголовніше, що є для української родини, для українського суспільства та людей. Загалом акція триватиме до завтрашнього дня до 12 години, тобто цілу добу, адже вона почалась о 12 годині сьогоднішнього дня. Настрій акції мирний, за порядком слідкують правоохоронці, все спокійно, на сцені щойно завершилась лунати музика, зараз пійдемо послухаємо, що там говорять. Наразі буду завершувати. Олександра, тобі слова. Олю, спасибі. Ольга Киселевич була на зв'язку зі студією. І близько 10 тисяч учасників планують зібрати завтра у середмісті Києва організатори маршу рівності. Ще 12 заявок на проведення альтернативних акцій подали до поліції противники «Київпрайду». Правоохоронці закликають як учасників маршу, так і їхніх опонентів не вдаватися до провокацій. До охорони порядку сьогодні і завтра залучать поліцейських, нацгвардійців та навіть ДСНСників. Для виявлення та знешкодження вибухівки працюватимуть також посилені групи вибухотехніків та кінологів. Крім того, учасників акції попередили про заборону використання державної символіки в перформансах, а також символіки Росії і закликів до миру з нею. Наголошено на недопустимості пронесення заборонених предметів, також предметів, які можуть бути використані для нанесення тілесних ушкоджень предметів або ріднини, яка може використовуватися хуліганські дії на кшталт зеленки, йода або іншого. Буде проводитися досить ретельна поверхнева перевірка. Ми будемо використовувати службових собак для цього, металошукачі, рамки, металодетектори. Сьогодні і завтра через масові заходи у столиці змінить роботу громадський транспорт у центрі Києва. Про це повідомили в департаменті транспортної інфраструктури КМДА. Як курсуватиме громадський транспорт із 18-ї години – дивіться далі. Тролейбуси номер 5, 7, 8, 17, 93Н та 94Н курсуватимуть в напрямку центру до вулиці Леонтовича. Автобус номер 20 від Курчуватого до Великої Васильківської – за власним маршрутом, потім вулицями Сексиганського та Антоновича, далі в напрямку Курчуватого – за маршрутом. Автобус номер 24 від вулиці Лаврської до Європейської площі. Автобус номер 114 від вулиці Милославської до стадіону «Динамо». Автобус номер 118 від станції метро Чернігівська до станції метро «Палац спорту». Маршрутки номер 189, 231, 429, 433, 575 курсуватимуть за маршрутом до бульвару Шевченка з розворотом на перехресті з вулицю Леонтовича у зворотньому напрямку бульваром Шевченка. Маршрутка номер 450 до площі Перемоги за власною схемою. Далі вулиця Старовокзальна, вулиця Жилянська у зворотньому напрямку вулиця Сексаганського, далі за маршрутом. Із 6-ї вечора і до закінчення роботи на вхід-вихід закриють станції площа Льва Толстого, Палац спорту. Станції працюватимуть у режимі пересадочного вузла. 23 червня із початку роботи метро до закінчення заходів закриють на вхід-вихід станції площа Льва Толстого, Палац спорту. Поїзди проїжджатимуть станції без зупинок. Із 18.00 22 червня до закінчення заходів 23 червня на вхід-вихід закриють станцію Театральна. Вона працюватиме в режимі пересадочного вузла. І з 18.00 суботи до 18.00 неділі під час маршу рівності та святкування Дня молоді центр міста буде повністю перекритий. І сьогодні з першої години ночі до полудня неділі повністю закриють рух транспорту проспектом Перемоги в районі Шулявського мосту через перевезення металоконструкції нового шляхопроводу.
Високий рівень забруднення повітря в Києві протримається до кінця червня. За даними ДСНС, через спекотну погоду з 10 червня в місті спостерігалось поступове накопичення забруднюючих речовин, особливо діоксиду азоту та формальдегіду. Найбільше їх зазвичай наприкінці тижня, а за вихідні концентрація дещо зменшується. А із початку нового тижня знову поступово зростає, що свідчить про переважаючий вплив автотранспорту. До вівторка погода в Києві суттєво не зміниться, а от після 25 червня ситуація має поліпшитися, повідомили в ДСНС. В Україні сьогодні вшановують пам'ять жертв Другої світової війни. Попри таємну угоду про ненапад 22 червня 1941 року, нацистська Німеччина атакувала радянські частини по всій лінії кордону від Балтійського до Чорного моря. За різними оцінками, війна забрала життя близько 6 мільйонів мирних українців. Ще понад 2,5 загинули на полі бою на усіх фронтах. Вранці небайдужі кияни та навіть свідки війни поклали квіти у парку слави тим, хто захищав рідну землю. Я пам'ятаю розвалини міста. Страшні розвалини були. Кріщатка, звісно, не було. От цей участок, де був Октябрьський дворець, тільки стіни стояли вокруг, були рівні плити і все. Це був розвал. Города практично не було. Груди камня. Інститут пищевой промышленности стояла одна стіна. І на стіні в углу висіла дитяча кроватка. Сьогодні в Києві близько 70 тисяч людей, ветеранів війни, які перебувають під опікою міської влади, над якими опікуються, яким надають матеріальну допомогу, яким надають оздоровлення за рахунок міського бюджету. Тому ми, їхні діти і онуки, і повинні вшановувати, і повинні пам'ятати, шанувати і дбати про тих людей, які опинилися в жерновах тієї страшної трагедії. Столиця прощалася з народним депутатом, координатором групи «Інформаційний спротив» Дмитром Тимчуком. Сам уродженець російської Чити Дмитро завжди наголошував, що в душі він українець. Відколи Росія розпочала агресію проти України, підполковник запасу Тимчук створює групу «Інформаційний спротив», аби протидіяти російській пропаганді. Відомий блогер і військовий експерт, він детально висвітлював перебіг анексії Криму, вторгнення Росії на Донбас та російську диверсійну діяльність в Україні. Дмитро Тимчук загинув 19 червня від вогнепального поранення в голову. Попрощатися з ним до будинку офіцерів прийшли близькі, друзі, військові та колеги-парламентарії. Нардепа поховають в Бердичеві на Житомирщині, де Тимчук провів юність. Зараз там живуть його батьки. Він був інформаційний пахар, він міг ночами писати, він був журналіст до мозга костей. Якщо ми десь піддавалися емоціям, він завжди в своїх текстах, в матеріалах підходив дуже виважено, аналізував факти. І недаремно, напевно, йому і доручали такий важливий проект, як «Флот-2017». Це був відомий проект по виводу російського флоту з території Криму. І він декілька років тягнув цей проект. Я з Дмитром познайомився, коли був секретарем Ради національної безпеки і оборони. Я був вражений від того високого рівня і професійності, і патріотизму, який був в нього. На той період, я скажу чесно, всі органи влади не мали достатньої інформації про те, які дії агресора. Він був носієм повної інформації про дії російського агресора, і інформація, яка йшла від нього, була набагато більш глибшою і об'єктивнішою. Завжди був надзвичайно таким справжнім, порядним, стриманим, можливо, не проявляючи якихось, знаєте, емоцій назовні, завжди так дуже тонко відчував і загрози, і розумів тенденції, і намагався це викладати якомога ширшому доступі для того, щоб люди це так само відчували. І до війни з Росією на сході. На передовій доба сьогодні знову почалася з обстрілів. До обіду найманці Кремля відкривали вогонь у бік військових об'єднаних сил 9 разів. У тому числі тричі з застосуванням мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Один військовий поранений, він у задовільному стані. Учора внаслідок ворожих обстрілів один захисник України отримав бойове травмування –
Режим тиші проросійські окупанти минулої доби порушили 25 разів. Майже кожен четвертий обстріл був із застосуванням заборонених Мінськими угодами мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Під мінометний вогонь вчора потрапили українські захисники Водяного, Луганського, Південного та Новгородського. Надзвичайна подія на трасі Київ-Ірпінь. Близько години тому із даху легковика, який перевозив меблі, вантаж здуло в маршрутку з людьми, повідомляє ДТП «Київ.UA». Двоє пасажирів автобуса отримали травми, а от винуватець події втік. На жаль, пасажири через шоковий стан не запам'ятали номерів машини втікача, а відеореєстратора в маршрутці не було. Київська прокуратура оголосила підозру колишньому головному бухгалтеру Київського метрополітену через службову недбалість. За даними слідства, у 2014 році під час остаточних розрахунків за поставлені комунальному підприємству потяги головбух не вирахував штрафні санкції за порушення умов поставки та введення в експлуатацію потягів, що спричинило збитки підприємству на понад 26 мільйонів гривень. У Києві через спеку тимчасово скасували усі продуктові ярмарки. В управлінні торгівлі та побуту КМДА пояснили, що обмеження вводять, щоб не допустити спалахів гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь. Скасування ярмарків стосується усіх районів міста. Нагадаю, сьогодні в столиці до 34 вище нуля і без опадів. А от любителів медитації та шавасани, попри спеку, запрошують на святкування Міжнародного дня йоги в Маріїнському парку столиці. Цього дня для новачків та майстрів безкоштовно проводять різноманітні майстер-класи. Наставники з різних шкіл йоги поділяться новими асанами, вчитимуть медитувати і просто насолоджуватися спілкуванням. О 17-й годині розпочнеться масове заняття йогою біля літньої сцени Маріїнського парку. Сам фестиваль триватиме з 14-ї до 21-ї години. Захід традиційно організовує посольство Індії, тож обіцяють індійські танці та музику, а ще мистецтво мехенді і аюрведи. Зголоднілих та спраглих чекатимуть на фудкорті вегетаріанської кухні. І на цьому поки що все. Наступний випуск СТН о 15-й проведе мій колега Олекса Кіпкало. Я ж прощаюся до завтра.